Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Найкращий гравець збірної України, близький до трансферу мадридський Реал. Відомий легіонер може повернутися в Динамо Київ. Шахтар втратив шанси на плей-офф Ліги Чемпіонів. Марина Пушич заявив, що покидає гірників після чергового провалу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Найкращий гравець збірної України, близький до трансферу в мадридський Реал. 22-річний український центрбек Ілля Забарний може залишити англійський Бормут. Українцям активно цікавляться три топ-клуби АПЛ, а саме Манчестер Сіті, Тоттенгем та Челсі. Однак, за інформацією видання Тотто Фіджес, у боротьбу за підписання українця включився і мадридський Реал. Мадридці через велику кількість травмованих захисників спробують підписати Забарного уже у січні 2025 року, хоча перехід можливий і влітку. Реалу доведеться заплатити за Іллю близько 60 мільйонів євро. Мадридський Реал зараз переживає велику кризу, і кадрову також. У команді дуже багато травмованих захисників, усі центрбеки фактично вилетіли на довгий термін. Той самий Алаба і Мілітао зараз не допоможуть Реалу. І взагалі в центрі захисту команди грає молодий Асенсіо, якому хоч і 21 рік, але він дуже багато привозить. А тому у випадку трансферу Забарного до Реалу Ілля повинен стати основним центрбеком у команди Анчелотті. Хоча варіант залишитися в АПЛ та перейти в той самий Манчестер Сіті також був би досить непоганим для центрбека збірної України. Друзі, якщо хотіли б, щоб Ілля Забарний перейшов в мадридський Реал, то ставте лайк цьому відео. Якщо ви інша команда, то пишіть в коментарях, де саме ви б хотіли побачити нашу маленьку зірочку. Відомий легіонер може повернутися в Динамо Київ. Колишній лідер Динамо найближчим часом залишиться без команди. Екс-вінгер київського Динамо Бенямін Вербич готовий залишити Панатіакос перед початком зимового трансферного вікна. Сторони ведуть активні перемовини щодо опопільного розірвання контракту. Керівництво грецького клубу не бажає залишити словенця в команді, враховуючи його зарплатню. Зазначається, що одним із ймовірних варіантів продовження кар'єри для Вербіча може знову стати київське Динамо, яке шукає підсилення на фланги атаки команди після травми свого лідера Андрія Ярмоленко. Відзначимо, що у цьому сезоні Вербич відіграв всього один матч у складі Панатіакоса. Трапилося це ще в липні на стадії кваліфікації до Ліги Європи. Колись Бенямін Вербич був справжнім лідером Динамо Київ. Він міг обігрувати будь-якого гравця на лівому фланзі атаки. Але зараз час словенця вже минув, йому 31 рік, і він фактично вже дограє свою кар'єру. Навіть в Панатіакосі Вербич не зміг закріпитися в складі, що вже казати про більш імениті клуби. Тому ми не впевнені, що зараз Вербич міг би допомогти київському Динамо. З іншої сторони, у Динамо зараз велика криза на флангах атаки. Ярмоленко, скоріше всього, вибув до кінця сезону. А ліворуч залишається лише один Кабаєв, якому немає альтернативи. Так, є Брагаро, але він не вражає. Окрім того, його частіше використовують праворуч. Як показали єврокубкові матчі, ні Брагаро, ні Волошин не готові справлятися з великим тиском. Той самий Вербич, хоч можливо вже і не в тій суперформі, але тим не менш має необхідний досвід, який міг би знадобитися киянам. І в нього його точно побільше, ніж Волошина та Брагаро. А тому, чому будемо і не підписати на півроку словенця? Друзі, якщо б хотіли знову побачити Вербича в Динамо, то ставте лайк цьому відео. Донецький Шахтар поступився ПСВ у матчі 5-го туру Ліги Чемпіонів та фактично втратив шанси на плей-офф турніру. 27 листопада Шахтар провів гостєвий матч 5-го туру загального етапу Ліги Чемпіонів проти ПСВ. Господарі перемогли з рахунком 3-2. Шахтар вів у зустрічі до 87-ї хвилини. Після двох асистів Коноплі забивали Сікан та Зубков. Але на 87-й та 90-й хвилині ПСВ зумів зрівняти рахунок завдяки дублю Тільмана, а на 95-й американець Пепі вирвав таку важливу для нідерландців перемогу. Відзначимо, що після поразки від ПСВ у загальному етапі Ліги Чемпіонів Шахтар посідає 26-те місце у турнірній таблиці. Наразі команда поза зоною плей-офф. Для цього необхідно потрапити у топ-24. Задля проходу в топ-24 Шахтарю за прогнозами треба набрати мінімум 10 балів. Зараз же у гірників тільки 4. Відзначимо, що Шахтар у наступних матчах з Ліги Чемпіонів зіграє з Баварією, Брестом та Борусією Дортмунд, а тому розраховувати на плей-офф особливо не приходиться. Донецький Шахтар провів майже ідеальні 70 хвилин. Це, мабуть, був найкращий поєдинок Шахтаря у цій Лізі Чемпіонів та взагалі в цьому році. Але все завершилося, як завжди, на поганій ноті.
Спочатку треба виділити компліменти головному тренеру Шахтарю Марину Пушичу. Він підібрав дуже непогану тактику, Шахтар гарно пресингував на чужій половині поля, а також дуже стрімко убігав в атаки. Це допомогло гірникам забити двічі в першому таймі. Якби Матвієнко забив після кутового третій гол, то, мабуть, ПСВ вже точно не повернувся б до гри. По-друге, давайте пройдемося по персоналіям Шахтаря, які грали в цьому матчі. По-перше, треба відмітити супергру Єхима Коноплі. Якщо раніше ми, бувало, інколи критикували цього футболіста, то цього матчу Конопля зіграв майже ідеально як в захисті, так і на атаку. Браво, Єхиме! Продовжувати в такому дусі. Також треба відмітити Зубкова, незважаючи на всю критику, Зубков провів більш-менш солідний матч та забив дуже важливий гол. Гарно в атаці виглядав і Сікан, який дійсно був нападником топового рівня у цьому поєдинку. А ось хто розчарував, то це той самий дует в центрі поля Бондаренко-Крицьків. Ці футболісти вкотре показали, що вони не рівень Ліги Чемпіонів. Якщо Шахтар хоче перемагати та виходити в плей-офф, то йому потрібно оновлювати центр поля, залучати того самого Марлона Гомеса, повертати Майкона або купувати ще одного гравця. Але дует Крицький та Бондаренко – це шлях в нікуди. І, на жаль, Марина Пушич так і не зумів цього зрозуміти. У підсумку Пушич провів дуже невдалі заміни у другому таймі, тому, незважаючи на те, що Пушич гарно підготувався до поєдинку, але все ж таки провал та поразка в цьому матчі саме на його відповідальності, адже треба було знімати і Бондаренко, і Крицьківа. Замість цього Пушич чомусь зняв Зубкова та випустив опорника Степаненка. Ну а потім трапилася дуже дурна червона картка, така сама, як і в матчі з київським Динамо. У підсумку Пушич замість того, щоб освіжити центр поля та зробити 2-3 заміни, випускає захисника дуже повільного Франіча замість гравця атаки. Шахтар просто далі зажимають у своїй половині поля та забиває 3 м'ячі. Навіть бідний Дмитро Різник не допоміг гірникам. Так, можна сказати, що і арбітри якимось чином допомогли ПСВ, коли не вилучили того самого Тільмана за фол на Сікані. Але все ж таки, на нашу думку, головним винуватцем у цій поразці є саме тренер Марина Пушич, який не зумів у свій час зробити гарні заміни та перебудувати гру команди. І це вже не вперше. А тому, на жаль, Шахтар закономірно поступається у цьому поєдинку. Головний тренер Шахтаря Марина Пушич заявив, що може покинути Донецький Шахтар. Цитуємо наставника гірників. Під час зимової паузи я сяду з клубом за стіл переговорів, я збираюся добре подумати, що робити. Ситуація, звичайно, дуже стресова в багатьох відношеннях. Минулого літа я вже міг піти, але тоді відмовив. Зараз я збираюся переглянути ситуацію. Ми сядемо з клубом взимку і зробимо те, що маємо зробити, сказав Марина Пушич. Відзначимо, що контракт Пушича з Шахтарем розрахований до завершення наступного сезону. Якщо Шахтар хоче прогресувати та грати в Лізі Чемпіонів, то, звичайно, клубу треба прощатися з цим наставником. Так, можливо, Пушич і непоганий тактик, але з нього ніякий мотиватор. Окрім того, він не вміє перестроюватися по ходу поєдинку. Пушич завжди був асистентом у якихось наставників. Той самий Слот був головним в Фейнорді, а Пушич лише йому допомагав. І це зараз дуже помітно в Шахтарі. Пушич не може приймати рішення у відповідальний момент. Це тренер з не тим характером переможців, який потрібен Шахтарю. Окрім того, і результати команди говорять самі за себе. Шахтар майже втратив шанси на плей-офф. Навряд чи хтось думає, що Шахтар зможе перемогти Боруссію Дортмунд або Баварію та Брест двічі і вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів. А тому зараз взимку якраз гарний момент для того, щоб змінити наставника та перебудувати гру команди. Та й в чемпіонаті України у Шахтаря теж не все гаразд. Якщо Динамо, яке зараз є повністю кризовим, обходить гірників аж на 6 балів, то це говорить про дуже багато чого. Але найголовніша проблема Пушича в тому, що він просто не вчиться на своїх помилках. І це було дуже яскраво помітно саме в поєдинку проти ПСВ. Друзі, якщо б також хотіли, щоб Пушич покинув Шахтар та гірників очолив новий тренер, то ставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!